Здоров'я – найважливіша цінність для кожної людини. І лише захворівши, людина починає цінувати бадьорість та енергію, своє життя без болю та нездужання. Тому дбайте про своє здоров'я, прислухайтесь до свого організму, якнайчастіше спілкуйтесь зі своїм сімейним лікарем, думайте, що думаєте – це дуже важливо. І ще – думайте, що їсте і що п'єте, і шлях до вашого здоров'я буде без перешкод. Вітаю! Це телепрограма «Лінія здоров'я» протягом 26 хвилин. Для вас корисна, позитивна, медична інформація. Переконую, буде цікаво. Від вірусних гепатитів в усьому світі гине в сотню разів більше людей, особливо від гепатиту С, аніж від СНІДу. За даними Всесвітньої організації здоров'я, кожна десята людина на Землі інфікована одним із гепатотропних вірусів. Щороку гине більше 2 мільйонів людей, які є носіями одного з гепатиту. Віднедавна в календар щеплення і вакцинація від гепатиту Б внесена як обов'язково. Актуальність даної теми на часі, тому наступний матеріал безумовно стане корисним для вашого перегляду. Хронічні вірусні гепатити – це велика проблема галузі охорони здоров'я. Якщо виокремити хронічні гепатити і HBV-інфекції, то більше 500 мільйонів людей в світі інфіковані вірусом гепатиту Б. А вірусом гепатиту С, за різними статистичними даними, від 150 до 300 мільйонів людей в усьому світі. До 3% жителів Землі інфіковані вірусом гепатиту С. В Україні реєстрація вірусних гепатитів офіційно розпочалась з 2009 року. І, на жаль, кажуть лікарі-вірусологи, в нашій державі більше 3% українців інфіковані гепатитом Б. Тобто більше 400 людей на 100 тисяч населення мають цю недугу. Вінницька область знаходиться в авангарді гепатології України. І в 2009 році рішенням Вінницької міської ради створено гепатологічний центр на базі інфекційного відділення міської клінічної лікарні номер 1. Нам удалось по согласованию с областными и городскими властями добиться того, чтобы все пациенты, которые будут поступать в этот, у нас он называется региональный гепатологический центр, если это пациенты из города и области, они поступают сюда и нахождение их здесь бесплатно. Если это пациенты, у нас достаточно много пациентов из других регионов Украины, то в принципе они вот какой-то вступительный взнос при госпитализации платят, а все же винничане и город и область у нас прибывают здесь бесплатно. То есть это тоже одна большая наша победа. И я считаю, что городские и областные власти пошли нам навстречу и помогли нам вот в этой ситуации. Вінницький регіональний гепатологічний центр розрахований на 25 ліжкомість. Поліклінічний відділ має диспансерно-консультативний кабінет, де проводиться первинний прийом пацієнтів із захворюваннями печінки. На диспансерному обліку в гепатологічному центрі більше 600 вінничан з хронічним гепатитом С і більше 150 пацієнтів з хронічним гепатитом Б. Це ті пацієнти, діагноз хвороби яких повністю підтверджено, відзначають фахівці центру. Часть из этих пациентов находится на очереди на противовирусную терапию, но те пациенты, которым по каким-то причинам не показана противовирусная терапия, тоже находятся у нас на учете и получают амбулаторное или стационарное лечение. На стаціонарному лікуванні у центрі перебувають пацієнти з гострими і хронічними вірусними гепатитами, стерозами печінки, вірусної етіології. В структурі гепатологічного центру є лабораторія кафедри інфекційних хвороб Вінницького національного медичного університету, в якій роблять біохімічні аналізи, скринінгові обстеження на маркери вірусних гепатитів Б і С. По инициативе сотрудников кафедры и университета обследование на маркеры вирусных гепатитов для детей Вінницької області и для медицинских работников у нас абсолютно бесплатно.
Вірусні гепатити Б і С відносяться до так званих повільних вірусних вбивчих інфекцій. З моменту інфікування до прогресування серйозної недуги, як то хронічний гепатит чи цироз або ж рак печінки, може пройти 10 і більше років. На жаль, відзначають інфекціоністи, пацієнти звертаються в надто запущених стадіях хронічної недуги. Відтак, смертність від раку чи цирозу печінки становить 30-50% у випадках. К сожалению, у нас достаточно большой процент инфицированный среди беременных женщин. Мы попытались, по крайней мере, у нас в области добиться, ну, не стопроцентно обязательного, но мы хотим добиться стопроцентного обязательного обследования всех беременных на вирусы гепатита Б и С. Поскольку если гепатит С, допустим, не всегда очень маленький процент передачи от матери к ребенку, то при гепатите Б он более 30%. И у нас, к сожалению, сейчас более 10 деток с циррозами печени, вирусной этиологии вирусного гепатита Б при вот заражении от матери. А возраст этих детей от 10 до 15 лет. Вы понимаете, цирроз и вероятность гибели этих пациентов очень высока. Вінницький регіональний гепатологічний центр, окрім діагностичної, лікувальної та стаціонарної допомоги, надає консультативну та профілактичну. Згодом в структурі центру діятиме кабінет щеплень, де проводитиметься вакцинація від вірусного гепатиту Б. Можливості сучасної медицини спроможні допомогти хворим і вилікувати хронічний гепатит С. Всесвітню організацію охорони здоров'я до 2030 року поставлено основну мету – зменшити вірус на європейському континенті. Щодо хронічного гепатиту Б, то інфекціоністи твердять, він, на жаль, невиліковний. Проте підтримувати вірус в неактивному стані лікарям під силу. Дата створення Вінницької клінічної лікарні швидкої медичної допомоги своїм корінням сягає ще в 19 столітті. Є документи, які свідчать про те, що свого часу це була єврейська лікарня. Датовані ці документи 1843 роком. Саме єврейська лікарня і стала прототипом сьогоднішньої сучасної. Сьогодні Вінницька клінічна лікарня швидкої медичної допомоги надає невідкладну екстрену хірургічну допомогу вінничанам. Усі стаціонарні відділення працюють в ургентному порядку без свят та вихідних. В структурі лікарні швидкої медичної допомоги функціонує травмпункт. Звісно ж, увесь колектив лікарні швидкої медичної допомоги зорієнтований своєю діяльністю на те, аби розвивати новітні технології хірургічного напрямку і надавати більш сучасну, якісну, діагностичну та екстрену хірургічну допомогу вінничанам. Вінницька міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги – найпотужніший високопрофільний заклад на теренах області, який працює в режимі постійної лікарської готовності цілодобово надавати інтенсивну невідкладну допомогу всім, хто її потребує. 12 відділень розраховані на пацієнтів, яким надається планова та ургентна допомога. Найбільший відсоток – хірургічного профілю, адже за рік виконується 8 тисяч операцій. Недаремно міську лікарню швидкої медичної допомоги називають найпотужнішим хірургічним закладом Вінниччини. Одна з тих палат, в якій щоденно лікарі буквально борються за життя пацієнта, є протишокова. Обладнана всією необхідною апаратурою для якісної діагностики та реанімування травмованого чи важкохворого. На момент зйомок ця палата була, на щастя, вільною. Проте, кажуть лікарі, це ненадовго. Оскільки є постійним контакт з бригадами швидкої медичної допомоги, то в лікарню швидка доставляє так звані всі випадки з життя людей з побутовими і виробничими травмами. Постраждалих в дорожньо-транспортних пригодах, важкохворих. Перший огляд і реанімування в протишоковій кімнаті. Протишокова палата, вона предназначена для того, щоб дуже важкий хворий, якого ще не встановлено діагноз, якого тільки що привезли, з ДТП, без сознання, що якщо він тут, він зразу попадає в цю палату. Сюди зазвичай збираються всі спеціалісти, нам швидка допомога, коли везе хворого в шоці, без свідомості і діагнозу в нього нема, вони нам повідомляють зарані. І тут у нас збираються завжди всі фахівці нашої лікарні.
Наступним етапом виходжування хворих стає операційна зала та реанімаційне відділення. 9 операційних боксів в лікарні сконцентровані на 3 поверхах. Одночасно хірурги можуть виконувати 15 операцій. Ми можемо одномоментно прийняти і оперувати зразу тими кадрами, що у нас є, і тими приміщеннями, і тим обладнанням, що у нас є. Зможемо зразу робити 15 операцій, розвернувши перев'язочні підопераційні. Система у нас роботи така: лікарня швидкої медичної допомоги для надання оперативних втручань, для того, щоб ми робили операцію, у нас все є. Ми повністю забезпечені, у нас є все від нитка, голка, анестезія, апарати для наркоза, засоби наркотичні, все в нас є, і ми можемо розпочати операцію, незважаючи на то, в якому стані приїхав хворий і яке його соціальне забезпечення. Хірургічно-ендоскопічне відділення міської клінічної лікарні швидкої допомоги за формою роботи та завантаженістю одне з найбільших, розраховане на 100 ліжок. Хворі із загальнохірургічними недугами, політравмами, гніно-септичними ураженнями лікуються тут. Основна патологія – це ургентна, тобто це з гострими апендицитами, з хеліцистітами, з травмами, з перфоративними виразками, іншими сполученими травмами, які надається допомога терміново, цілодобово, чергують хірурги, бригади. Є відповідальний хірург, хірург вищої категорії, який організовує роботу і надає допомогу. В бригаді 4, 3, інколи 5 чоловік, відпускний період трошки менший, але ми постійно надаємо допомогу цілодобово. Реанімаційне відділення номер 1 в своїй роботі зосереджено на допомозі хворим з нейрохірургічною, політравматичною та гострою хірургічною патологією. Хворі, які поступають з гострою хірургічною патологією і з політравмами, які проходять через противошокову палату, забезпечуються медикаментозними препаратами за рахунок лікарні, а в подальшому при необхідності вже залучаються медикаменти родичів. Щоденно через травматологічний пункт міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги проходить більше 60 пацієнтів із травмами різної складності. Цілодобово чергова бригада лікарів надає невідкладну допомогу хворим різного віку та соціального статусу. До категорії тих відділень, де напруженість в роботі поєднана з високою лікарською професійністю у виходжуванні важкохворих, належить міське інсультне відділення. Хворі з гострим порушенням мозкового кровообігу під цілодобовим контролем медперсоналу. Відділення забезпечено всім. У нас є тут необхідні медикаменти, коли хворий поступає, зразу надається йому допомога екстрена. У нас відділення забезпечено всім необхідною апаратурою для підтримання життєво важливих функцій. Кислородні маски і пульс, тиск – все перевіряється, все під контролем. Відмінною рисою в загальній діяльності міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги є те, що усі відділення працюють за напрямком ургентної допомоги. В режимі цілодобової готовності функціонує відділення щелепно-лицьової хірургії. Хворі з недугами лор-органів та щелепно-лицьовими патологіями тут під професійною опікою лікарів. Структура тих захворювань, які ми лікуємо, вона практично незмінна за останні 10 років. Це в основному травми, гострі запальні захворювання, як лор-органів, так і щелепно-лицевої ділянки. Сказати, щоб щось кардинально змінилося, то ні. Стараємося впроваджувати нові методи і діагностики, і лікування, розвиватися. На базі урологічного відділення функціонує цитоскопічний кабінет. Сучасний цитоскоп посилює лікарську професійність. Це гнучкий цитоскоп Олімпус і є камера до нього приєднана. Приєднана до нього камера. Перетворювач зображення. Зображення виводиться на екран. Освітлювач, ксеноновий освітлювач. Зараз ми з вами присутні при оглядовій цистоскопії, гнучким волоконним цистоскопом. У пацієнтки хронічний цистит, і ми її оглядаємо сечовий міхур. Бачимо вічка сечоводів,
весь сечовий міхур, слизову оболонку і бачимо ділянки хронічного запалення в шийці сечового міхура. За останні роки Вінницька міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги набула суттєвої реструктуризації. Сучасний ремонт зроблено майже в усіх відділеннях, встановлено новий ліфт, оснащено палати підвищеного комфорту. Хоча, відзначає головний лікар закладу Олександр Фомін, проблем і клопотів вистачає. Усі вони вирішуються адміністрацією лікарні задля покращення умов лікування та перебування хворих. Вегетаріанці усього світу однією з переваг невживання м'яса називають довголіття та здоров'я. Проте фахівці стверджують, суворе вегетаріанство шкодить організмові. Відмова від продуктів тваринного походження на користь рослинного повинна бути збалансованою і, що найголовніше, в розумних межах. З'явилося вегетаріанство в Далекій Азії і прийшло в Європу, потрапивши туди від буддистів та йогів. Звісно ж, сьогодні прихильників вегетаріанства в усьому світі дуже багато. З власного досвіду знаю, для того, аби почуватися здоровою людиною, не обов'язково притримуватися вегетаріанства. Тим паче, що вегетаріанство – це не стільки система харчування, а скільки спосіб життя і своєрідне мислення. Звісно ж, якщо в надміру не захоплюватись мучними виробами, простими вуглеводами, надмірною кількістю цукру і солі, то тоді ви будете людиною, яка бадьора та енергійна і абсолютно здорова. Рекордсменом за кількістю людей, які сидять на рослинній дієті, є Індія, де вегетаріанці складають 80% всього населення. Лікарі довели не користь вегетаріанства, а шкоду надлишкового споживання м'яса. І не тільки м'яса, а тваринних жирів. Загроза сучасного суспільства – серцево-судинні хвороби. Вони ж напряму пов'язані з холестерином, якого багато в салі, в вершковому маслі та яйцях. До речі, м'ясоїди частіше хворіють раком. Лікарі твердять, вживаючи вітаміни та мінеральні речовини, вегетаріанство є одним зі шляхів профілактики атеросклерозу, гіпертонії, діабету. На думку медиків, найбільш розумна вегетаріанська дієта – не сувора, яка дозволяє вживати молочні продукти і яйця. З одного боку, людина не страждає від нестачі корисних речовин. З іншого, поступово звільняється від деяких хвороб, і тварин вбивати при цьому немає потреби. Як і чим харчуватись, кожна людина вирішує сама. І у рослинної, і у тваринної їжі є свої плюси і мінуси. Обираючи вегетаріанство, тобто світ рослинної їжі, недопустимо довести організм до білкового голодування. І за умови повноцінного функціонування всіх органів і систем, вегетаріанство може стати не суворою дієтою, а цікавим та різноманітним способом життя. Людина народжується здоровою, а всі хвороби приходять до неї через рот з харчовими продуктами. Так вважав Гіппократ. Сьогодні в усьому світі дуже багато прихильників раціонального здорового харчування. Що ж таке раціональне харчування? Це, звісно ж, оптимальне забезпечення нашого організму всіма поживними мікроелементами і тими складовими, які формують успіх в роботі усіх органів і систем. Існує так звана теорема здорового харчування. Це регулярність, кратність та чергування їжі. Що ж потрібно їсти практично здоровій людині, аби почуватися бадьорою, повною сил, енергійною, молодою та здоровою? Багато клітковини, звісно ж, контролювати цукор, а ще сіль, якою ви приправляєте свої продукти. І не забувати про достатній водний баланс. Обов'язково снідати вранці. Це теорема вашого здоров'я. Увечері можете взагалі не їсти, якщо того не потребує ваш організм, або ж вживати досить легкі продукти. І ні в якому випадку не фрукти, які надмірні основою свого глікемічного індексу. І пам'ятайте, народна мудрість про це твердить, прислухайтесь уважно. Якщо ви встаєте за столу з відчуттям того, що ви ще щось би з'їли, ви наїлися. Якщо ви відчуваєте, що ви наїлися, ви переїли. Якщо ви відчуваєте, що ви наїлися, ви отруїлися. Вибір за вами. З
Скільки людей, стільки світів. У кожного із нас свої побоювання та страхи. Хтось, приміром, під час прийому їжі слідкує ретельно за тим, аби не набрати зайвих кілограмів. Хтось із нас зупиняється перед вибором – з'їсти плитку шоколаду чи випити кави з вершками. А дехто відмовляється від того та іншого. Однак не обов'язково виключати зі свого раціону улюблену їжу. За умови ненадмірного її споживання вона буде не шкідливою, а корисною для вашого здоров'я. Кількість спожитих протягом дня кілокалорій не повинна перевищувати 1600. З'їли більше – активно фізично позаймайтесь. Серед продуктів із вмістом великої калорійної та жирної їжі деякі сорти сиру. Проте в сирах міститься корисна кислота, яка зменшує ризик захворювання на рак. Досить великий вміст вуглеводів в шоколаді. Проте сам шоколад стимулює вироблення у мозку серотоніну – речовини, яка покращує настрій. Антиоксиданти, які теж містяться у шоколаді, зменшують ризик серцево-судинних захворювань. Від вживання без надміри цих ласощів рівень холестерину у крові не підвищується. Філіжанка кави з цукром та вершками містить 300 калорій. Проте не слід відмовлятися і від цього напою. Варто лише зменшити кількість цукру та смаколиків. Кава полегшує симптоми алергії, підвищує активність організму, концентрацію уваги. Багато калорій містить м'ясо, особливо свинина та баранина. А от менше насичених жирів у пісній яловичині та кролятині. Однак саме м'ясо є невід'ємним джерелом користі для організму, бо містить білок, залізо, цинк, вітамін В12. Калорійним продуктом вважаються горіхи. Отож, для тих, хто переймається рахунком калорій, не варто їх додавати до страв із вмістом жирів. Проте споживання жмені горіхів щодень вам не завадить, а навпаки – підтримає організм. Адже в ядрах горіхів міститься магній, який полегшує симптоми головного болю, а жири зменшують ризик серцево-судинних захворювань. Перед тим, як розпочати дієту, варто порадитись із лікарем. І дуже ймовірно, що вам зовсім не доведеться викреслювати зі списку улюблені продукти. Бо правильне харчування – це не лише особливий раціон, але й стиль життя. Твоє здоров'я, чисте повітря, вода і їжа. Вставай вранці з радістю, лягай спати з посмішкою. Не лікуй хворобу, лікуй своє життя. Якщо ти здоровий, безумовно, ти почуваєшся бадьоро та енергійно, а значить, ти живеш. Намагайся прожити кожен день так, аби почуватися гармонійно у ньому. Ці слова належать давньогрецькому історику, філософу та мудрецю Геродоту Галікарнаському. Вони актуальні і донині. Якщо прислухатись до них, то можна віднайти глибоку істину філософію здоров'я та довголіття. Я бажаю вам цього. Дякую, що були з телепроєктом «Лінія здоров'я» і свій час витратили на перегляд його недаремно. Кажу вам до наступного ефірного побачення.